краса у простоті. Тому на зміну клумбам і рокаріям все частіше біля заміських будинків господарі віддають перевагу зеленому газону. Це зручно, практично, але догляд за ділянкою потребує не меншої уваги. Що ж, техніка штіль завжди стане в нагоді у садових роботах. Штиль FS120 – это мощная профессиональная мотокоса, предназначенная для покоса травы, высокой поросли, кустарников и мелких деревьев. Модель FS120 оснащена двигуном потужністю 1,8 кінських сил, а її вага у 6 кг дозволяє з легкістю впоратися з будь-якими завданнями при покосі. На FS120 установлен трьохлепестковий диск діаметром 250 мм. FS120 оснащена захисним кожухом з водоростійкого пластику, який завадить решткам трави і гілок розлітатися. Робота буде виконана чисто. Ви можете встановити косильну головку, 2, 4, 6 і 8 ліпістковий і режучий диск для виконання конкретних задач. Важливий плюс мотокоси FS120 – досить висока потужність і повна свобода дій, тому що немає прив'язки до електричної розетки. Окрім того, така мотокоса буде дуже доречною для важкодоступних місць. FS120 оснащен очень удобной, многофункциональной двуручной рукояткой. Собственно, на такой рукоятке производитель сумел разместить все элементы управления двигателем. Під час косіння дворучна рукоятка робить ваші рухи анатомічно природнішими, що важливо, коли йдеться про великі об'єми скошування. А регулювати її можна за допомогою Т-подібного ключа. Одноточечна антивібраційна система дозволяє в рази знизити нагрузку і вредоносне воздействие на руки оператора. Після довгої паузи в експлуатації запустити мотокосу буде нескладно, якщо скористатися ручним паливним насосом, який поставляє рідину у карбюратор. Компенсатор штиль – це регулюємий орган управління карбюратора. Він передбачає перенасичення топливно-воздушної смісі при загрязненні воздушного фільтра. Таким образом, мощність залишається постійною. Система «Еластостарт» мотокоси «Штіль FS120» забезпечить легкий і рівномірний запуск без ривків. На даній моделі имеется очень удобний ранцевий ремень. Він равномірно розподіляє нагрузку на оба плеча во время роботи. Завжди мріяли придбати універсального помічника, який приведе до ладу вашу присадибну ділянку? Легкого, комфортного в експлуатації, потужного і багатофункціонального? Тоді це точно мотокоса «Штіль FS120». І придбати її можна у магазині «Добрий господар» у Дніпрі, де на вас вже чекають приємні пропозиції. На найпопулярніші моделі мотокос і газонокосарок з 15 квітня до 30 червня діє знижка 10%.